крутий відео. І сьогодні у нас буде вже сьома частина гри One Level 2. Зараз вона в мене загружається. То попрошу вас поставити лайк, підписатися на мій канал та дивитися. Будь ласка. Дивіться, тут якщо ми будемо двигатися, то у нас не буде падати жизні. Нам треба ходити, щоб в нас не падали жизні, а то ось так настільки швидко вони кінчаються. Волшебний прыжок. Ого, реально крутий прыжок. Іноді можна. Це прикольно. Двір відкрита. Залітай. Так. Оп. Реж. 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 Може тут треба самим персонажем це зрізати. І тут треба ще ключик тащити. Я сильно люблю, коли треба ключі тащити. О, так ідеально вийшло. Порізати. Ключ спішить навстречу. Іди сюди, мій ключик. Прикольний рівень, кстати. Попробуй, поймай. Окей. Прийму ваш визов. Надо його спіймати. Іди до мене. Не здивайся наді мною, ключика. Ну. О, відкрилися двері. Спіймав його. Пол – це потолок. Так. Добре, підсказка в мене є, що пол – це потолок. Тут загадка є. Як мені уйти сюди? А. Твій новий друг. Чи він мій друг, якщо він мене як будто вбити хоче? Не приближайся до мене, джміль. Не люблю джмілей. Опасний прыжок. Ага. Прикольно. Тут головне не пригати. Оп. Так, хоп. Все, головне зараз не пригати. Хоп. Хоп. Ого. Складно буде мені. Включусь, коли заберу цей ключ. Я вже забрав цього ключа. Це побіжало відсюди. Какая неожиданность. О, мені ключа дають поближче. Прикольно. Ви щось поняли? З цього приводу. Хоп. Так. Це пастка. Я знаю, що тут потрібно даже робити тепер. Хоп. Хоп. А як ці пастки пройти? Яка неожиданность. Хоп. Но ми вже пройшли більше, ніж там половину. Ми вже змогли заманити цю пастку. А що за манку? Так, перепригуємо, забираємо ключика і біжимо. Ти не устав? А чого я повинен уставати?
і персонаж завжди бігає. Алло. Алло, Гагарін. Алло. Секундочку, спробую розібратися, що тут потрібно робити. Не знаю, що тут робити. Ну, я вам тут ще хочу показати трошки такі інші ігри. Трохи іншу гру. Про One. І ця гра називається One Level 3. Де вона в мене тут? Ось. Я вам хочу показати, як проходити деяких босів тут. Ну, тут цікаво. Є трохи цікавинок. Так, ось ці боси. Я хочу пройти, абсолютно вам показати усі боси. Вибачте за сообщення. Перший бос на 12-му рівні. Кубик Рубік. Ось так він проходить. Хоп. Так, зелений. Біжимо на зелений. Я встав. Я на зеленому кольорі. Прикольний бос Кубіка Рубіка. Синій він у самому верху. Хоп. Все. Бонс. І жовтий. Оранжевий. Стою на оранжевому. Да. Щоби абсолютно везде. Жовтий загорівся. Я стою на жовтому, і я в безпеці. Може зараз кубіка Рубіка. Все, кубіки Рубіки нема. Давайте я вам ще деяких босів покажу. І ще один бос наступний. Це ключик. Так, треба слідкувати за ящиками. Ось цей потрібен нам ящичок. Так, ключик падає у середній. Так. Так, слідкую. Він у нас справа. Так, і ще раз ключик кладеться. Хоп. Так, слідкуємо. Хоп. Він у нас зліва. Тут треба три рази вибрати ящики. І ще одного давайте покажу. І ще один бос. Це Гіля. Хоп. Ой. Це нам треба нажати на дві різні кнопки. Опа. Не іздівайся, сілач. Хоп. Дивіться, він може, якщо тільки дотронеться, то ви теж умрете. Так, мені треба біжати до тієї кнопочки. В будь-якому випадку, якщо він доторкнеться до вас, то ви умрете. Так. Я не думаю, що настільки жорстко буде. Ой. Прибило чуть мене. Я поняв, що тут потрібно робити. Дивіться. Нажимаємо на цю кнопку. Біжимо туди.
так. Ось так потрібно. Біжимо зараз сюди. Нам треба його сюди. Хопа. Все. І так треба побіждати цю гілю. Ой. Я щось випадково вийшов. Вибачте. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення.